ми перейдемо на ти. Щоб гарно танцювалося, треба трішечки хильнути. Потім там стає ЛНР, ДНР і Крим. Далі? Це все чи ще буде? Ще буде. Обложимо. Кошти були російські. Зможемо? Не факт. Таланди помийки парень. Друзі, Олег Скрипка! Друзья, всем привет! Меня зовут Александр Лещенко, и вы на канале Танцеванский. В эфире Академия Т. Академия Т. Друзья, сегодня у нас в гостях легенда украинского рока Олег Скрипка. Академия Т. Я хочу вас привітати. Але зірок. А я, але Саша, зірок. Хочу, хочу офіційно, так зараз перед камерами. Ну. Давай перейдемо на ти. От ми вже стільки років знайомі. Як? Ну я не знаю, якщо да, вам зручно, якщо тобі зручно. Давай, звичайно. Крутяк. Ну ми ж вже. Якби творчі у нас були такі компіляції різні. Так, так, ми зараз про них поговоримо. Але спочатку я хочу вас привітати. Мерсі. Да, я вітаю. Які відчуття взагалі? Це, ну, це не перша нагорода. Це, мені здається, більше таке визнання. Да? Просто народне визнання. Ця алея зірок в Києві, яку ви отримали, це було нещодавно взагалі. Які відчуття? Завжди я балансую так всередині між скромністю і пафосом, грубо кажучи. От. Ну, пафос таки в позитивному розумінні. І вчора я, от вчора я знайшов баланс. Угу. Ну, це мудрість, знаєш, там ти ростеш, вже доходиш до. І я зрозумів, що, по-перше, в цьому нічого такого поганого немає. Тому що батьківщина, вона потребує пантеону своїх героїв. Так, і якщо я потрапив в цей пантеон, це теж добре, тому що, ну, це щиро. Я працюю для... Тобто це моя задача, це моя висока місія, щоб ми, скажімо, мали такі культурні такі надбання і сходинки, на щоб ми впиралися, як ті буддійські монахи, щоб ну, влізти на ту гору якусь, ну, наших мрій. Ми йдемо поступово, робимо ці маленькі кроки, і ми з своїм колективом, там 35 років робили цих 35 кроків. І наша країна теж, вона потрошку рухається, і безумовно, нам потрібно на щось впиратися. От і люди впираються на імена, скажімо, вони йдуть по цій плитці, там якісь імена, а ми теж ну, там, впираємось ну, на свої там, пісні і визнання. От. Якщо нас визнали, це дуже приємно. Це звичайно, ми да. говоримо зараз ми про пафосна, гордість. Да, пафосна, гордо, гордо наша зірка знаходиться між Настею Кам'янських і Потапом. От, ну, в такій компанії, але прийшли наші фанати. Ага. От, ну, двіжуха була нормальна. Двіжуха була дуже приємна і адресована. Прийшли ті люди, які дійсно знають ОВ, слухають. Але знаєш, така стандартна історія, ну, ну там ми ж рокери, нам треба, щоб ми були оточені красотою, підходить така дівчинка молода. І так раз там, можна сфоткатися, да. Ну, там фоткаєшся, ну, ви там дуже подобаєтесь там моїй мамі чи бабусі. Ну, я думаю, ви звикли чути вже такі, да, речі. Так, та, і ти розумієш, що раніше там, ну, це там красиві дівчата, вони там я вирісла на, ну, там, ну, тобто мені подобається музика ваша, а зараз вже там вирісла чи мамі подобається, там, ну, тобто вже покоління вирісло на нашій музиці, скажімо так. Академія Т. Так, Олег. Ну що, ми переходимо до танцю. Я вам пропоную, значить, 9 таких от карточок у нас є. Академія Т танцюванського. Обирайте свій стиль. Ну, взагалі, як ви з танцем? Дружите, не дружите? Олександре, якщо я б знав, що так складно, я б, може, 10 разів подумав, чи взагалі поводити, ну, іти на цю авантюру. Я думав, що там ми поговоримо, може, там ручка-ножка, тут ого-го. Тобто треба вибрати, так? Так, да, ну там Ані Бенні Рікі Факі. Тобто, бузковий колір вибрати. А як в тебе в дитинстві було? У нас було Ані Бенні Рікі Факі, що там, турбобульбасі. Еники Бенники їли вареники. Еники Бенники їли вареники. Ну, і що? Еники Бенники бац. Так, і що там за вареник у нас? Чи отак? Ні, ну давай вже перший, все, перший. Перше слово дороже второго? Да. Академія танцюванський. Вау! Французький кабаре. Тобто це треба мова.
мова танцю мусить бути французька. Картава, скажімо так. Будемо картаво танцювати, друзі. Давай, все, перевдягаємось і починаємо наше тренування. Поїхали. В п'єро перевдягатися? Зараз подивимось. Все, поїхали. Академія Т. Як Олег Скрипка в тренді зараз? Дякую. Через бляха-муха 30 років. Дякую, Саша. Це питання ставлять мені часто, от як там, ну, вам вдається? Ну, можливо, бути, ти сам не знаєш. Можливо, просто це діється з тебе, я не знаю. Наша з тобою зустріч, вона ж, ну, не випадкова, тобто в житті нічого не випадково. Чому? Ти маєш на увазі, яка ще була? Ну, чому між нами резонанс, відбувається, так. Тому що, ну, сцена, якби образ і... От є в рок-музиці чи там в поп-музиці є така обманка, певна обманка. Mm-hmm. І артисти підпадають цю обманку, і глядачі також. От по типу, я виходжу на сцену, так. І я вам кажу якусь правду маті, якусь істину. Мені подобається, якби, от те, що ти приймаєш різні образи, і вони і чудернацькі, і вони дивні, і через дивні, продивні, тому що ну, сцена — це лицедійство. Тобто ти просто береш якийсь образ і в цьому образі граєшся, і через цей образ ти себе проявляєш і якісь там, ну, думки, які тобі приходять. Але це все не серйозно, тобто нема нічого там мега-серйозного. І ВВ ніколи це не був там якийсь серйозний колектив. І через несерйозні речі ти говориш якісь, ну, серйозні штуки. Так. А якщо ми виходимо на сцену, я кажу, от я Олег Скрипка, і я вам якусь там мега-істину, і ти якби, ну, себе заморожуєш, як в тому... Це ще говорить про вашу самоіронію. Те, що ви можете посміятись над собою, те, що ви легко до себе ставитесь, те, що, мабуть, ви розумієте, що сьогодні я не ідеальний, завтра я це виправлю. І мабуть, це все дає вам цю легкість артиста. І пластичність. Пластичність і так. Трансформування. Так, от трансформація. І треба, ну, бути, ну, таким пластичним, дійсно, щоб, ну, все змінюється постійно. Кожного дня, кожного там, кожної секунди все змінюється. Якщо ти не пластичний, от в тебе такий образ, от я там, ну, такий пафос. Ну, навіть я там в певний період, ну, для себе вирішив, що, ну, дійсно, моя місія — це українська культура, там, мова, там, історія і тому подібне. І, але все одно, ну, треба до цього ставитися простіше. От коли оце там, ну, там, ця вишиванка паті, там, ну, цей, ну, патетика оця, вона всім вже, ну, якби от так набридла, і вона дійсно така не... Академія Т. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Ну, слухайте, тут виходить. Голова поки що рухається. Голова ще працює. Право, вліво, право, вліво. Ускладнюємо, така штука. Тик-тик. Вперед, назад. Да. Да, да. Ні, просто прямо, то я дивився на вас. А тепер швидше в два рази. Зможемо? Ну так, але тепер давайте з цим бельгійцем музику. 6-7 і. Тум-па. Та. Пушка, бомба, ракета, огонь. Плечі. Право, ліво, право. Ну, руки так, можна тут. Нібито щось там, я не знаю, тримаємо когось чи щось. Право, ліво. Ага. По два давайте зробимо. Ця-ця пауза, ця-ця пауза, ця-ця пауза, ця-ця пауза. Мені подобається більш за все посмішка. Слухайте, у мене виходить, клас. Дивіться, така штука. Плече і потім переходимо в хвилю. Ага. Дивіться, зверху. Воу. І пішли вниз, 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 вниз. І знову праве плече. І пішли вниз. Бум. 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 Ну, у вас абсолютно точно унікальний свій стиль. Робиш одне, а у вас одразу, блін, стайл Олег Скрипка. Ну, одразу, моментально. Хорошо, така штука. Бум. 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 І швидше, поїхали. І. Па. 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 Па, па, па. А тепер вправо йдемо. Там, там, там. Ліво. Там, там, там. Право.
Ну, ручки, ручки. Да, да. Ву, та-та-та, ву, та-та-та, є, та-та. Я зараз спробую скопіювати, але давайте ще раз. Бо я роблю, знаєте, я дуже, дуже правильно роблю. А от ви робите кайфово. Ану, давай ще раз. Поїхали. 5, 6, вправо, пішли. У мене не виходить. Ну все, наша фішка з Олегом. Академія Т. У мене, слухайте, є така штука. Піджачок. Ну, папушки. А ну давайте ми зараз приміряємо. А ну давайте, дивіться, надягайте. Якщо вам по розміру. Це. Ми робимо перший рух, він виглядає так. Бомбе. Далі, така штука. Я від'їжджаю правою ногою, слайд, це називається. Ти від'їжджаєш лівою ногою, ось сюди. Ву! То в ту сторону я від'їжджаю? Я твоє дзеркало. Ву! Ага, да. І ми в цей момент робимо таку штуку. Беу, веу, веу, веу. І ротом також? Ні. Беу, веу, ну, можемо і ротом. Беу, веу, веу, веу. Тюм, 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 тюм. Клас. І далі здивований робимо погляд. Так, да, і далі таку, таку штуку робимо. Та це взагалі пушка. Далі ми йдемо... А, ноги разом? Не принципово. Ага. Не принципово. Ти йдеш з правої ноги, таке коло робимо так. Вправо, я з лівої ноги вліво. І... Ну така, типа, така штучка. А. Да. В стилі за двома зайцями. Да. Один на одного. Да. Далі? Це все чи ще буде? Ще буде. О, Боже мамо. Ще багато? Далі дуже проста штука. Да. Воу. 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 Так. Мені подобається. Та-та-та-та-та-та-та. Ну, типа, шаланди повні, як і фалі. Вадись у костях і воділ. Так, так це в такому характері, зрозуміли? Так, ще раз. З правої ноги. Ні, робимо разом. Це робимо синхронно з правої ноги. Шпунь, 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 шпунь. І по колу знову. Шпунь, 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 шпунь. Академія Т. Знаючи ситуацію в світі, який Олег Скрипка буде через рік? І ким? Ну так, припустимо, фантазуємо, да? Бо ми не знаємо, що буде через рік. Знаємо. Але. Так, так. Так само він буде музикант, він буде грати, він буде співати. Я, чи можливо він буде якимось взагалі бізнесом займатися? В мене така думка, що ми, знаєш, ми розділяємо. Ну, наприклад, от дійсно, от. Я завжди думав, от є бізнес, а я артист. Я оцей брудний бізнес, я туди не підну, а я от буду такий чистий, пухнастий артист. Так. І, ну, світ — це ж ілюзія, ми з тобою знаємо прекрасно. Це все ілюзія. І це є ілюзія. Тобто, щоб не було цього протиставлення. Тобто, якщо в мене є якісь ідеї, і я так сиджу, думаю, я не можу цю ідею втілити, тому що вона не є бізнесом, вона буде збуткова. А якщо я хочу щось робити збутково, це не буде цікава ідея. І це теж ілюзія. Uh-huh. От, і так, щоб от ідеї не були збуткові, а в мене їх багато. Я хочу от рухатись не в протиставленні, а щоб ідеї були цікаві і щоб вони матеріально себе самі підживлювали. От так. От не розділяти цю штуку, і тоді, а ідей багато. Я хотів би країну мрії, я от собі бачу, от в мене країна мрій, от вона не є збуткова, тому що я раніше, яка країна схема мрій, була? Це бренд вже. Це бренд, великий. Тренд. Я просто їздив багато по Росії, заробляв там кошти, вкладав в країну мрій, і так це працювало. Так. Тобто я був меценатом і продюсером країни мрій, отак. Ну, в принципі, а кошти були російські. Академія Т. Я насправді не знаю, як ви відноситесь до цього треку, але я від цього треку, чесно, кайфую. Вже дуже багато років, він мені дуже подобається. Тому я хотів би саме під нього зробити. Тому що там просто стиль, характер, ну просто для цієї комбінації
Ідеально. Але Пугачова? Ну... Майже. Зараз послухаємо. Готові? Спробуємо? Ну давай, і коли починаємо? Я скажу, і потім на корпоратив ввечері. Поїхали. One, two, three, go! З тебе бісав вигадав, моя велика, як море люблю. Я навіть зорям завидую. Стрибок! Милуватись з тобою. Стегна! Чим би тебе я не бачу? З правої ноги! Рунки тобі. І вправо. Yeah. Ну і можемо щось заробити ще. І далі ви співаєте. Вітер милує пустелі. Я вже текст не дуже пам'ятаю. Клас, клас. Тобто працюємо під фанеру, так? А в музику лягає класно, ці рухи. Скажіть? Так, дуже класно. Так, ви з лівої ноги, так? Я з правої. One, two. Стрибок. З правої ноги. Весь час забуваємо, нічого так страшного. Вправо. Надіюй. Вітер милує пустелі. Тепер я за вами повторюю. Місяць зірки, а сонце поля. Море милує пустелі. Тільки на те, де не будь славний я. Несподівано. Прикольно. В мене є ще невеличкий сюрприз. Я не знаю, цей кодувальна машина німецька Другої світової війни. Гармошка. Зможемо? Хонер. Не факт. Я на гармошці не граю. Це раритет. Їй років 50. Більше. Дісталась від бабусі, дідуся. Так треба щось грати? Я хочу. Слухай, я хочу. Це твоє, да? І вони хочуть, всі, хто дивиться. Це твоє, да? Ну, це дісталось твій? Мені, так. Від бабусі. А ти сам не граєш, так? Ні, не граю. Я подумав. Три четверті не підходить, так? Да? Справа в тому, що це гармошка, а на гармошці ну, не всі ноти є. Да. Нам дуже повезло, є реально баян у Олега в машині. Тому ми чекаємо і зараз і станцюємо, і заспіваємо, і заграємо. І просто буде пушка, а не ефір. Друзі, Олег Скрипка! Академія Т. Друзі, і остання рубрика, моя улюблена, це бліц, Олег, але бліц під качкою. Треба буде, ну, трішечки понапрягати. Качкою чи з гускою? Ні, будемо тренувати наші м'язи, але, ну, коротше, дуже проста штука. Фізичні чи розумові? Фізичні. А, так? Да? З розумовими там все нормально, давай. Коротше, я беру свій телефон. Так. Відкриваю. В мене тут... Переді мною бліц. 150 присідань? Ні, трішечки менше, бо я впаду точно, не знаю, як ти. В мене є 20 запитань, на які треба відповідати перше чи друге, те, що ти почуєш. Ага, при цьому ми робимо таку штуку. Ми будемо з тобою весь час бігти.
Таким чином. Так, ага. Ми таким чином біжимо. Зліву чи справа? Починаємо повільно. Тут синхрон не потрібен. Просто біжимо і потім все швидше, швидше, швидше з кожним питанням. Коли ти робиш свій вибір, ми зупиняємось, робимо присідання і далі побігли. 3, 2, 1, побігли. Починаємо повільно. Так, бліц. Це повільно називається? Акордеон чи баян? Баян. Добре. Побігли. Париж чи Монако? Париж. Ні, Монако. Монако. Два рази. Дальше. Так, трішки швидше починаємо. А я, слухай, я не бачу, що там треба читати. Багет чи батон? Багет. Ну, добре. Жаб'ячі лапки чи шашлик? Жаб'ячі лапки. О, я обожнюю, до речі. Лямуг чи кохання? Тужух. Віра чи надія? Віра. Віра. Так, далі, блондинка чи брюнетка? І блондинка, і брюнетка. А хто перша, хто друга? І перша, і друга. І на закуску. Поїхали. Так, далі, трюфель чи шампіньон? І трюфель, і шампіньон. Хорошо. Мулен Руж чи музей? Музей. Приймається. А мене не хвистить, до речі. Лувр чи Нотр-Дам? Лувр. Ага. Слухай, ну що, ми дуже повільно, треба швидше. Давай. Моналіза чи Венера Мілоська? Венера Мілоська. Ага. Вино червоне чи біле? Червоне. Червоне більше любиш? Друзі, ну що, і тепер настав любов, до м'яса чи як? До всього. До всього? До судин. Ейфелева вежа чи статуя Свободи? Ейфелева вежа. Хорошо. Це так, красиво. Ну що, закінчимо. Rolling Stones чи Beatles? І Rolling Stones, і Beatles. Ну тоді треба 4 рази пересісти. Beatles. Ні, тоді 5. Поїхали. 5. 1, 2. П'ятки не від... 3, 4 і 5. Фінал, друзі! Клас! Клас. Спасибо, Оле. Дякую. Нормально? Дякую, Саш. Так, класно. Класна ідея. Супер. Воно, ну, так, бадьорить. Академія Т. Всім дякуємо і пока. Гарного вам дня. Танцюванський! Yeah. Ху! Тільки насить один немилований. Бум-бау! Бум-бау! Як? Бум-бау! Клас! Друзі, це був Олег Скрипка. Всім дякуємо і до зустрічі! Всім гарного дня! Танцюйте з нами! Розвивайтесь, кайфуйте, мотивуйте один одного! Дякуємо! Пока! Академія Т.